На площу Соборну Львові прибули перші трамваї електрони для поїздки в Сихів. Як ми бачимо на посадочній платформі 1182, водій і інженер провіряють пульт управління. На зупинку збираються пасажири, гості. Доброго дня! Ну що, успішної поїздки, пані Кіра. Готові до поїздки? Готові, готові завжди. Час мені не почекати. Добрий день. Збираються гості, представники міської ради, обласної держадміністрації. Представники заводу «Електрон». Все під контролем. Провіряють. Останні приготування. Як ми бачимо, площа Соборна вже оформлений знак. Обережно, двері зачиняються.